Всім привіт! Мене звати Анфіса, і я б хотіла вам розповісти, як розв'язати раціональну нерівність. В прикладі ми розглянемо x мінус 4, x плюс 3, x в квадраті мінус 25 більше або дорівнює 0. Цю нерівність ми розв'язуємо за допомогою методу інтервалів. Коли ми дивимося на цю нерівність, ми бачимо формулу скороченого множення, тож розпишемо її. X мінус 4, x плюс 3, поділити на x мінус 5, x плюс 5, більше або дорівнює 0. Тож, тепер ми маємо дізнатися, при якому значенні x в кожній дужиці буде 0. Підставляємо. Тут в нас 4 мінус 4 – 0. Тут в нас мінус 3 плюс 3 – теж 0. 5 мінус 5 – 0. І мінус 5 – 5 – теж 0. Тож, тепер ми малюємо координаційну пряму. Так, тепер всі ці числа ми малюємо на координаційній прямі. І так, ми пишемо. Мінус 5, потім у нас мінус 3, нам не треба ці. Так, потім в нас йде 4, і потім в нас йде 5. Всі точки, які в нас знаходяться у чисельнику, вони в нас вколоті. Тобто ми їх зафарбовуємо. А все те, що в нас в найменнику, все це виколото, тому що на 0 ділити не можна. Тож, ця нерівність у нас розв'язується за допомогою інтервалів, тож малюємо їх. Так, і тепер нам треба дізнатися, в яких інтервалах будуть додатні знаки, а в яких від'ємні. Для цього ми використаємо метод пробної точки. Ми беремо, наприклад, число 10, щось більше, ніж 5. І цю десятку підставляємо в кожну дужечку замість x. X мінус 4 в нас додатнє число. Записуємо плюсик. X плюс 3 теж додатнє число. X мінус 5 теж додатнє число. X плюс 5 теж додатнє число. Якщо ми ж цими операціями виповнимо якщо ми між цими числами виповнимо операцію множення, то ми отримуємо додатнє число. Тож записуємо в цей інтервал додатнє число. В нас в нерівності немає ніяких квадратів, коренів, тому в нас це просте чергування йде. Тож тепер можемо записати відповідь, що бачимо, то і бачимо за умови задачі, в нас більше або дорівнює. Тобто, x належить до мінус безкінченності до мінус 5. В об'єднанні мінус 3, 4, в об'єднанні 5 і 10. Вибачте. Так. 5 і плюс безкінченність. Так, це наша відповідь. Дякую за увагу.